Не кажи їй, друже, що вона не здатна. Її світ безмежний, її сил достатньо. Де вона ночами гаптувала крила, і коли два серця під своїм носила. І коли півсвіту зрушилось на тебе, її сил достатньо, щоб тримати небо. Щоб тримати небо, засвітити зірку, та буває, друже, їй нестерпно гірко. Та буває, друже, що тебе немає, а вона і далі небо все тримає. А вона і далі вірить щиро в чудо, розганяє хмари і виходить в люди. І коли по світу ти збирав трофеї, десь тоді півсвіту зрушилось і на неї. Там згасали зорі, падали комети, стало так самотньо на її планеті. Стало там тривожно і нестерпно гірко, щораз більша в серці її чорна дірка. Та знайдуться сили, в неї їх достатньо, і тоді побачиш, на що вона здатна. Знов знайдуть орбіти всі її планети. Більше не спитає, з ким ти, як ти, де ти. І тоді повіриш, як до смерті гірко. Бережи, мій друже, цю єдину зірку.